Ну що, друзі, час підходить до кінця. Давайте ще парочку е питань і будемо розходитися. Чим утеплити дерев'яну підлогу на лагах, щоб не згнила. Е пан Тарас, е є різні варіанти підлог на лагах. По ґрунту каркасне перекриття теж лаги може бути, внизу гуляє вітер. Значить, Щоб конструкція не згнила, головне не утеплювач. Головне як ви зробите параізоляцію? Або, якщо у вас каркасний будинок і під нізом гуляє вітер, як ви забезпечите вентиляцію утеплювача. На це треба звертати увагу, тому ваше питання, на жаль, некоректне, тому що ви не дуже гарно знаєте, як працює система. Подивіться, будь ласка, вебінар дерев'яне перекриття. Там я розповідав про систему, як її формують, як вона працює. Зрозуміло? Тому, якщо у вас, наприклад, ґрунт, а це старі будинки, тому що доволі часто робили із цегли або із шлака бетона стіни, робили дерев'яні балки і палагам по дощити покриття. І там не робили вентиляцію под полу. Розумієте, для того, щоб було тепліше. І якраз це приводило до того, що все це гнило. От В такому випадку я даю пораду переходити на пали по ґрунту. Викидаєте дерево і робите звичайне пали по ґрунту, тобто засипка, наприклад, пісок, ущільнення, чернова стяжка, пара ізоляція, утеплювач ПСБ або ППС, стяжка і ваша підлога. Якщо ви все ж таки хочете зробити саме палагам, ви не забезпечите, щоб лаги залишились сухими. Розумієте? Наприклад, якщо ви зробите стяжка, параізоляція лаги, утеплювач між лаг і дощі на стіл, питання що ви покладете зверху? Плитку на стяжку? Ні. Тому що зниє, дерево не зможе віддавати вологу. Пофарбуєте. Згниє, тому що дерево не може віддавати вологу. Лінолію? Ні. Ламінат? Ні. Кварцвініл? Ні. Кавролін, да. одноосновний, котрий недорогий. Двоасновний не можна. Згниє. Розумієте? Тобто треба давати можливість віддавати вологу. Тому все ж таки треба більше інформації, що у вас, які фінішне покруття, що у вас під лагами, І формувати систему. І під цю систему обирати утеплювач. Тому що, наприклад, ви можете перейти з дерев'яної лаги на гнутий метал і використати ПСБ як варіант. Може бути, може бути. От, тому що вентиляцію мінеральної вати ви можете забезпечити лише коли внизу буде гуляти вітер. Наприклад, ви будуєте каркасний будинок на схилі, свайний фундамент. Да? Підлога над землею, ви формуєте вентиляційний простір під конструкцією, і тоді у вас наступний піражок. Вєтробар'єр, дошка, на котрій лежить мінеральна вата між лах. Далі перехресне утеплення. Після перехресного утеплення лаги, дощати на стіл. Все. А далі розклад може бути, в принципі, любе покриття, тому що вентиляція мінеральної вати буде знизу. Зрозуміло? Так, я сподіваюся, що я достатньо вам пояснив, чому треба більш глибше знати вашу ситуацію.